Більше 8 тонн різноманітних хлібобулочних виробів та понад 400 кілограмів пельменів у день. З початку війни підприємства «Добра хлібина» та «Змакітри», що на Дубенщині, почали допомагати військовим, волонтерам та переселенцям. Щотижня близько тисячі хлібин передають безоплатно. Багато процесів виробництва відбуваються не машинами, а руками працівників. Більше про це – далі у прямій мові. Нашому виробництву понад 10 років ми працюємо на ринку України. Займаємося виготовленням вареничків, пельменів, заморожених напівфабрикатів. Наш асортимент нараховує понад 62 види різної продукції. В середньому ми лікуємо в день від 400 до 600 кілограмів. На скописку виробництво хлібобулочних виробів «Добра хлібина». Основні асортименти – це хліб, китайське найменування, пшеничні, житні пшеничні і здобні там, булочки, круасани. Коли населення області має стабільну заробітну плату, робоче місце, ми чітко розуміємо, що соціальна ситуація в області під контролем і допомагаємо сплатити податків, вироблення продукції саме фронтовим областям і допомагаємо продукції з Рівненщини на інші області. Зокрема, на підприємствах, де ми сьогодні були, почули, що відправляється